Очікувати на трамвай у темряві. Львів'яни скаржаться на неосвітлені зупинки електротранспорту на Сихові. Трамвайну колію проклали понад рік тому, і одним із завдань також було оснастити посадові майданчики світлом. Та от до цього руки посадовців іще не доросли. Олександр працює водієм трамвая. Чоловік обурений. Через відсутність освітлення на зупинках він не бачить ситуацію на посадкових майданчиках. А відтак випадково може травмувати пасажирів. На старих трамваях, ті, що тут їздять, там освітлення в салоні найпогане, а не то, що на вулиці. А дощ іде, в дзеркало не видно нічого. І дверима жінку притиснули. Та то і ввечір в погоду, хоч і дощу немає, а в таку погоду, коли стемніє, зупинка темна. Не видно нічого. Цією проблемою зацікавився і колишній співробітник «Львівелектротрансу», а нині громадський активіст Антон Лягушкін. Чоловік створив петицію, у якій попросив міських посадовців таки облаштувати достатнє освітлення на зупинках. Особисто я чим трамваєм користуюсь часто, і теж мені як пасажиру абсолютно незручно, коли приїжджає трамвай, він фактично фарами дальнього світла він засліплює пасажирів, які стоять на зупинці. Натомість у «Львівелектротрансі» запевняють, про цю проблему знають ще відтоді, коли запустили трамвай на Сихів. Та вже зверталися до замовника робіт, аби ті облаштували ліхтарі. Первісно цього освітлення не було передбачено в самому проєкті. Вже коли лінія запрацювала, то і мешканці, і ми, ті, хто експлуатуємо цю лінію, дійшли до думки, що так було би добре їх освітити. І зараз ми працюємо в робочому порядку разом з Львівавтодором над тим, аби освітлення на зупинках було. Колишній директор Львівавтодору, а нині Електротрансу, запевняє, зараз потрібно створювати новий окремий проект для оснащення світлом трамвайних зупинок. Та поки лише міркують, куди б то освітлення під'єднати. Чи то від світлофорів живлення брати, чи то від загальної електромережі. А поки готують документацію на ці роботи, містяни мають зачекати. Звернеться до проєктанта для того, щоб ми могли розробити новий проект, оскільки туди це потребує підключення до мережі, так і як має саме це відбуватися освітлення, щоб запроектувати освітлення. Я думаю, що десь так місяців через 2-3 ми б мали би проект для того, щоб ми могли би звернутися в місто для виділення коштів. Повністю освітити усі посадкові майданчики обіцяють впродовж року. Наталя Галецька, Юрій Кісь, «Правда тут».